Добрий вечір, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині у нас в гостях дуже цікава людина, це дослідник священного письма, з яким ми, власне кажучи, вже зустрічалися. Але зараз він видав ще одну свою книгу, і ми будемо говорити все-таки про його дуже незвичайну теорію. Це Леонід Чвану. Добрий вечір. Добрий пане вечір. Леоніде, значить, давайте ми, тому що, може, хтось і не бачив, звичайно, програми тієї минулої, яка в нас була. Ви твердите, у вас є така теорія, що Бог послав людей на землю як певний генетичний матеріал. Так. Да. Він привіз їх сюди як проєкт. А на планеті Земля вже був активірований. І там він розказує, як це. Як... Тобто, ви всі свої теорії берете винятково священного писання? Тільки священне писання. Я ніяких теорій не придумую, просто їх, як говориться, озвучую. Трактуєте. Да. Угу. Все святе письмо написано на язикі молекули ДНК. Тому така ветхий завет сам взагалі-то сложний. Ну, так, це насправді нелегка книга. Так, да, дуже така непроста. Його треба читати. Хоча б зі школьної цієї. Тобто починати зі школи? Да. Там же є, як створена клітка, як створена була ДНК. Тобто, наприклад, от процитуйте, де саме в священному письмі написано саме про ДНК? Про ДНК Господь говорить чоловік. Чоловік – це взагалі ДНК. Но такого як поняття, як ДНК, не було, він говорить, що чоловік. Да? І починаєте создання чоловіка з чого? З активування ДНК на планеті Земля. Ведь сам проєкт був записан, як говорить Господь. Трави нет, чоловіка нет, дождя нет, Господь Бог є. Тобто то, чого нет, то називається проєкт. Так, да? Ну, це ви собі так думаєте, може. Те, чого нема, це те, чого взагалі нема? Так. Да. Проєкт – це то, чого ні, це то у вас в голові. Проект. Тобто ви вважаєте, що Бог склав собі в голові проєкт? Совершенно верно. Проєкт створення чоловіка на планеті Земля – це був проєкт його. І він активував його на планеті Земля. Але він розказує, як. Що він створює першу клітку. В цю клітку поміщає ДНК чоловіка, як він говорить. Рай – это клеточное ядро, он туда поселяет человека, а Эдем – это клетка. Тобто раю отакого, де там всі едемські кущі, де такі квіточки, нема. Тобто його нема? Нету. І коли создана перша клетка, он говорить, река, которая разделялась на чотири реки, то есть репликация, да? Когда с одной клетки делается вторая репликация, то есть возобновление. С одной клетки делается вторая. Когда есть две клетки, с этих двух клеток Господь делает еще уже половые клетки. И все время в этом Писании человек. Когда Господь создает уже X-хромосому, половую клетку женскую, он что говорит? Навел на человека крепкий сон. Так. І взяла ребро. Ребро – це рибозім, РНК, як в молекулярній біології говорять. І з цих ісходної клітки він робить полову клітку. Тобто ви прочитуєте, що все-таки першою і головною є жінка? Так. Да. Він робить X-хромосоми. Але робить їх три. Три X-хромосоми. І потім повертає назад в цю клітку вже туда, где он забрал ребро. И в женской половой клетке остается 2 X-хромосомы. А в честь того, что это действительно было так, ваша кровь отличается от мужской, барабанная палочка такая, как есть, то знак, что одна X-хромосома у вас забрана и возвращена в мужскую клетку. Угу. І там їй вже не вистачає палички. Так. Да. Ваші дві ексхромосоми. Ми говоримо, можливо, про якісь такі важкі все-таки речі для нашого глядача, тому що, може, не всі пам'ятають оту шкільну програму з біології. Так, Леонід Максимович? Може, я чого-то думаю, що в сучасному світі дуже легко, ви зайдете в інтернет і там
прочитайте про эти X и Y хромосомы. Добрый. И сейчас он, все время идет человек, человек. А когда уже создали половые клетки, так что говорит Господь? Жена. С человека забрали рибозим РНК, создали 3 X хромосомы, одну возвратили, и уже есть жена. А когда возвратили X хромосому одну назад, вместо ребра, то вже аж потім є чоловік. Адам. І Господь говорить, що буде муж і жена – одна плоть. Ну, да, щодо хромосом, да. Звичайно, якщо забрати тільки паличку, звичайно, одна плоть – це точно. Да, одна плоть. Тепер смотрите, так. Вот эта програма «Одна плоть» – це була одна із головних програм, яку создав Господь. Ведь когда мужчина входит в женщину, да, он копирует ее генетический материал в свою Y-хромосому, а она копирует генетический материал. Взагалі люди виходять, що якісь як такі маленькі комп'ютери. Да. І виходить, що будущий младенець создається сразу в 2 генетичних центрах – у мужчини і у жінки. Ага, от добре. Якщо він не створюється, то все одно матеріал копіюється? Копіюється все время. Тобто створюємо, не створюємо, все, да, одно копіюємо? Скільки разів ви будете входити в жінку, мужчина, скільки разів будуть копії створюватися. Тому світ так устроєн, що ні один чоловік не повторився 2 рази. Все время разные на Земле люди. Да. А такая программа «Два одна плоть» создана. Очень интересная программа. Почекайте, почекайте. Індуїсти скажуть вам, що реінкарнація – це практично одна і та сама людина, повторюється не то, що 2 рази, а повторюється там 15 разів. А ми ж говоримо про те, що Бог один, і немає значення, чи він створив індуса, чи він створив єгиптянина, чи ще. А це не залежить від індуса. Програма працює, і все. Що в індусів, що в всіх. Так створен мир, що будучий младенець створюється в 2 генетичних центрах – в женському і мужському. А от Господь, когда вот в Матфея, если вы откроете, там же родословно Иисуса Христа, как говорит, Авраам родил Исаака, Исаак родил Якова, Якова родил. Ну да, там дуже довгий цей, да, список. Цей список длинный, но так. Это говорит о том, что генетический материал взят именно с мужского центра. Он главный был в создании родословно Иисуса Христа. Добре, Леонід Максимович, я знаю, що ви створили все-таки вже багато таких книжок, але от, зокрема, одна з найсвіжіших, і вона стосується Єгипту. Да, Єгипет. Чому саме Єгипта? Чому Єгипет? Перша неплодність, коли от, пише Ветхий Завет, була в Сарі. Собственно говоря, ДНК сотворення міра повинна була йти вже на 4-й віток, 3 вітка уже прошло. И Сара не может родить наследник. Тобто хтось хотів зупинити цю Божу совершенно програму, верно, так? Совершенно верно. Це по вашій, да, трактовці. Да. Они прибывают на планету Земля, значит, что произошло такого? Почему не рождается наследник? Ведь все до этого было хорошо. Так, і що ж таке відбулося? І при чому тут головне Єгипет? Так, да. І що робить Господь? Він виділяє 2 признаки. Сара була неплодна і бездетна, але вона була весьма красива. Вони створили жінок красивих, а вони виділили, що весьма красива. Тобто їх ізделія хтось, скажімо так, доробив. І вони проводять дослідження. Хто ж це такий? Так. Да. Що вони роблять? Об'являє фара, отець сімейства, що він відправляється жити в Ханаан. Ханаан – це територія Ізраїля. Ну, чому-то сімейство фари оказалось в Сирії, в Харані. Тобто, цей прийом, який прийняв Господь, називається дезінформація. Необхідно повністю ізолювати сімейство фари. Таке він приймає рішення. Фари разом з Сарою, так я так розумію? Ні, Сара – це була його невестка. Ага. Все семейство Фары, это Авраам, Нахор, Аран, все, но Аран умер раньше, это тоже Бога насторожило, он же там и пишет, что Аран умер раньше своих братьев,
Ведь їх було троє. Так, добре, добре, добре. І хто ж, і хто ж чинив оці, ну я б сказала, такі віруси? Хто робив їх? Так, да, і от він, що він робить в Харані? В Харані він розділяє сімейство Фарин ще на дві групи. Авраам, Сара, Лот відправляються. Він говорить, ви йдіть, йдіть в землю, яку я вам укажу. І вони направляються. Коли вони дійшли до Сікема, Господь явлився їм і створює жертвенник один. Що таке Сікем, чому жертвенник один? Так. Господь определив, що начало излучення, откуда і як, поки було не ясно. Ставиться жертвенник один, дальність излучення. Потім Авраам свій шатер двигає і встановлюється возле гори. Гора – це космічна станція була молекулярно-білої генетики. Який знаходився ага, ну, да, дуже цікаво. Тобто да. Ви вважаєте, що гора в, да, это код, в старому письмі це да. Настояща станція космічна молекулярної біології і генетики, угу. Яка прибула на планету Земля. Тобто він привів Авраама до станції. Совершенно верно. Для чого? Авраам ставить шатер свій так, що направлення було Вифіль, Гай, Запад, Восток. То есть направление излучения уже было. Первое, они определили сигнал, куда добивается, а второе – направление излучения. Леонід Максимович, от я вам скажу чесно, що я от коли читала священне письмо, я би ніколи от не думала так, як ви зараз от думаєте. А чому, чи... звідки ви це взяли взагалі? Смотрите, в Харані, коли Авраама відправляє на задання Господь, він говорит 55 слов, там три локуса информации. Когда они дошли до Сикема, начало излучения, Господь говорит только 6 слов, потомству твоему отдам я землю сию. А когда уже Авраам поставил шатер возле станции и выставил ее очень точно по сторонам света, да, Господь вообще не говорит никаких слов. Но зачем Аврааму выставлять так точно шатер? Вот вы если б то Господь заставляет нас думать все время и решать его задачи. Угу. Когда шатер, а шатер был выставлен запад, восток, север, юг, точно так, как и египетские пирамиды. И куда пошел Авраам? В Египет. Но Авраам не шел в Египет. Его транспортную всю составляющую были, составляли ангелы. Ангелы, что если возьмете карту, да, посмотрите, какое расстояние. Скажем, ну, наш глядач не бачить, треба тоді повернути. Я не знаю, правда, що він вже взагалі тут. Да. Очень большое расстояние. Тут около 4000 кілометрів тільки по прямой. Тобто ви хочете сказати, що він не міг подолати цей шлях? Ні, а зачем прибувати Господу на планету Земля і смотреть туристичні маршрути Авраама? Абсолютно це йому не треба. Йому треба вияснити, що случилось, що не рождаються наслідники. І коли вони... Авраам, ой, Сара, якось ви так все механізуєте, слухайте, це головне, що це людина, як ніби як механізм по виробництву інших людей. Вони ісследують, як впливає це излучення на ДНК Авраама, на групу. І вони, так сказати, ізучають скорость движення і излучення, як воно впливає. Випромінення звідки? З Єгипта. Ага, от чого Єгипет? Так, да, все время Єгипет. Видимо, он не пошел ни в какую другую страну, точно в Египет. Но когда он приближается к источнику излучения, он ее переводит на голод. Почему? Потому что надо изучить, как влияет мощность излучения на ДНК. И в этот промежуток они входят на голод. Боже мій, я отак слухаю, ну, Леонід Максимович, я думаю, що сказали би священники на отаку от версію? Я не знаю, що вони скажуть, пусть читають, то краще. Прибули в Єгипет. Господь дає характеристику Аврааму. Він всього боявся. Він говорить своїй Сарі, скажи, що ти моя сестра, тому що ти прекрасно видно, мене за тебе вб'ють. Боже мій, який поганий чоловік. А якщо я твій брат, ти моя сестра, він боявся. Тобто Господь характеризує, щоб пройти таке розстояння 4 тисячі кілометрів з весьма красивою жінкою, це нереально, правильно? Його забрали. Красивої жінки. Це як товар, да. Теж свого роду. І група ангелів, вона ж весь маршрут
Оберігали. Оберігали, так. Да. І вони вийшли в Єгипет. А в Єгипті що? Що вони роблять? Раз Сара така прекрасна. І ще була одна програма – «Очарування глаз». «Очарування глаз» – це сильніша програма, яку написали єгипетські боги. Ні один мужчина не мог устояти проти такої жінки. Але ні, Максимович, хвилиночку. Єгипет, тобто, крім Бога, який прилетів і зробив нас, людей, таку якби генетичну програму, тут поселив на землі, ще були єгипетські боги, а вони це хто? Бо єгипетські боги прибули на планету Земля. Тобто це фактично теж якісь інопланетяни, які прилетіли, да, і хотіли царювати тут, да, так? Господь же розкриває весь, так сказати, секрет, з ким йому прийшлося мати діло на планеті Земля. Ну, а де ж це в Священному Писанні він таке розкриває? Так, так вже ж і пише це. Що вони роблять? Сара прекрасна відом, так. І вони її внедряють спочатку в окруження фараона, а потім і к самому фараону. Фараон, коли побачив Сару, він вже не мог устояти. Програма «Очарування глаз», яка була у Сари, то її матері передалася. І фараон не устояв, він взяв її собі в жену. Угу. В програмі «Два, одна плоть» Сара копірує весь генетичний матеріал фараона свою. А для чого вона це робить? Тому що Богу треба було знати, що написали єгипетські боги фараону в його Y-хромосомі. Ну, почекайте, якщо мислити за логікою, то Бог всемогутній, він все знає і так. Для чого йому ще Сару посилати, щоб вона списувала якийсь генетичний матеріал на свій жорсткий диск? Откуда появилась неплотність? Чому вона не може рожати? Йому ж треба було вияснити, откуда все це йде. Ведь він говорить, що Сара була неплодна і бездетна. Дальше Господь розкриває, що, було, що єгипетські боги зуміли в X-хромосому, так називаємо, болезнь, зціплену з X-хромосомою, записати дві програми. Тобто якийсь вірус запустити, да, так? Так, совершенно верно, це був вірус. Один вірус, який не давав комплементарному соєдненню нуклеотидів. Коли мужчина входить в жінку, формується зігота, значить, повинні бути все соединения комплементарные. Они ввели туда вирус, который не давал образовываться. А второй вирус, который не давал образовываться самой зиготе. Хвилиночку, але яким чином тоді могли владарювати на землі єгипетські боги, якщо вони запустили цю програму? А вони хотіли отобрати власть генетически, прекратить рождение младенца, от Господь Бога, а вместо їх наладить свої. Записати ДНК, ага. ДНК тобто, свої тобто програми. Тобто одне виробництво прикрити, а інше виробництво, да, запустити. Тобто отжать, коротше говоря. О, єгипетські боги – це справжні рейдери. Да. І коли вже Сара була жіною, і все це діло скопірувала, що робить Бог? Бог побив тяжкими ударами фараона. Він удаляє інформацію Сари з Y-хромосоми фараона. Тобто це так... Воєнний термін – зачистка операції. Так, це була саме настояща операція. Розвідка і похищення, скажімо, похищення генетичного кода фараона. В результаті, я так розумію, що все-таки вони перемогли, так? От Бог переміг єгипетський Бог. Бог переіграв, скажімо так. Він отримав генетичний код фараона, який був в X-хромосомі Сара. Але ж, Леонід Максимович, він виводить їх. Так. І вони повертаються назад. І вже не на голоді. Тобто Господь зрівнює характеристики на голоді, коли вход. І коли так от якраз хочу я до цього наблизитися, до цієї теми. Тобто, яке практичне вживання може... Ну, тобто, у вас є ця теорія, так? Як практично, що для теперішньої людини важливо з цього почерпнути? В тому числі ви говорите про те, що треба якось по-особливому харчуватися. Виходить, що так? Харчуватися – це само собою, але Господь довго іслідував цю програму «Очарування глаз». І ведь ця програма, яку составили єгипетські бої, була прописана в генах времени. От що страшно було. Родилась Ревека точно з такою ж програмою. В этой родословной. А потом и Рахиль тоже. Все они были красавицы, да, красоня, и не могли так, рожать так, по детей. Библии, так, так. Да. Вот. И вот, вот это и страшно была программа в генах времени.
Ну, це я розумію. Ми, наприклад, все зрозуміло. Уже Бог переміг єгипетських богів. Він не переміг ще. Ні? Он только получил программы. Что он делает Бог? Он уже разделяет, когда они прибыли к святому второму жертвеннику, к горе. Что Бог делает? Он, так как группа ходила, Авраам, Сара, Лот, три. Он Лота отделяет и поселяет ее в землю, которая была как сад Господень, то есть первозданная. А Авраам остается с Сарой возле горы, так сказать, возле космической станции. И только после всего этого Господь выходит из режима радиомолчания. Но каким образом? Он говорит Аврааму, посмотри на север, на юг, то есть поворот на 180 градусов, посмотри на восток, 270 градусов, посмотри на запад, еще раз на 180 градусов. Так, і що це означає? Є двійний круг. Це так називається закритий метод передачі кругового обзору. РЛС. Так всі РЛС зараз працюють. І тільки після цього Господь починає з Авраамом вести розмову. Щоб у тебе буде потомство, як піску морського, і я цю землю віддам тобі. І обіцяє йому всі ці блага. Але Авраам повинен йти туди, куди йому каже Господь. Він ходить в Європу. Добре, але все-таки, знову повертаюся до свого питання. Яке практичне зараз значення ця теорія ваша може мати для людини? Смотрите, вот этот метод кругового обзора, который поставил Господь, так. Он способствует тому, что вы, если имеете участок или что-то такое, вы можете вот этим методом свою ДНК ставить на свои продукты. Которые вы выращиваете. Яким це чином? Очень просто. Это излучение. Ваша ДНК излучается на то, что вы выращиваете. Должна быть что синхронность. Вас... Ну, то почекайте, так чи інакше растения вона... вас запоминают. Что же Господь говорит? Не являйтесь перед лицем моим с пустыми руками, а с тем даром, что вы вырастили. То есть, и он говорит, три раза в году. Праздник опресноков, сейчас вот второй праздник, это Афаним, в сентябре будет, что мы должны явиться перед лицею своим. Тобто вы маете на увазе, что здесь приблизно еврейский Новый год? Да, в еврейский Новый год. И третий раз, когда уберешь с поля работу свою, он говорит, почему? Потому что я же должен знать, что вы там вырастили. Соответствует этот товар, что вы произвели, его ДНК с вашим. Потому что еще есть египетские бои. Щоб ні туди щось вам не написали, то раз. Второе, щоб виставити дозу облучення, Господь виставляє її по чому? Спочатку по произведенням землі те, що ви виростили. Ага, так, тобто єгипетські боги ще взагалі мають силу тут, виходить, що так? Все время, зараз із цієї боротьба продовжується, вона не остановилась. Тепер, що діляється далі? Яким це чином вона зараз відбувається, смотрите, ця боротьба? Що робить Господь? Коли ушов Авраам і зробив третій жертвенник в Хевроні, пройшло 10 років. Господа все время десятка. Це його програма. За 10 нуклеотидних пар ДНК завжди робить один оборот. Пройшло 10 років, і тут з'являється служанка єгипетська Агарь. Її раніше не було. Господь ее вел только через, уже в Хевроне, что есть египтянка, и имя дает Агарь. Что делает Господь? Он Сару заставляет, что она дает разрешение Аврааму выйти в Агарь. Чтобы, она имела, чтобы Сара имела детей уже от Авраама, но от Агарь, от своей служанки. Авраам, то и... Это как так? Авраам ходит действительно, Агарь зачала. И Господь будет такой, они ссорятся между собой. Ну, я думаю, после такого, случайно. Да, и она уходит. Но она не идет там, куда глаза глядят. Ее ведет ангел Господень. Он ведет ее, то, что мы называем, ну, раз есть излучение, есть, работают египетские пирамиды. Значит, надо куда Сару вывести? Такое место, где этого излучения нет, то есть географически. Они вывели к источнику там воды,
І ангел їй говорить, що Агарь, ти... Тобто ще й важливо, що вона п'є, крім того, що вона їсть. Так. Да. А він говорить, Агарі, ти беременна. У тебе буде син. Он вже говорить, що в нього буде син. І сина назовеш Ізмаїл. Тобто ангел ставить антивірусну систему вже, от єгипетський бог, Агарі на беременность і на народження будущого сина. Агарь родила, назвала сина Ізмаїл. Ми такі якісь виходимо, якісь безвольні манекени, які отак маємо ходити, а душа де? Коли Господь прибув на землю, він не дав ні одному шагу зробити без його відома. Тому що дуже серйозно стояла проблема взагалі виживання людства. Ну добре, а зараз? Так ми ж залишаємося тим самим генетичним матеріалом фактично. Ні, за вашою теорією. Міняється, приспосаблюється все. Ми ще вернемся к сьогоднішньому. В сьогоднішньому часі вже ми маємо 50% молодих людей вже не можуть мати дітей. Проблема стоїть дуже серйозно зараз теж. Тепер смотри, що робить Господь далі? Вже у нас він, на жаль, вже немає часу продовжити нашу розмову через те, що час ефірний закінчується, Леонід Максимович. Смотрите, 12 років вони ізучали Ізмаїла. Когда все было нормально, только тогда он вводит Аврааму новый код, новый генетический код. Он говорит, твое имя не Авраам, а Авраам. В это имя Авраам, он говорит, жену свою Сару не называй Сара, а у ей будет имя Сара. Добавлять еще одну букву. То есть проект Авраам, в него вносят коррективы. Сара, это уже одна плоть. И я дам тебе от нее сына, ти назовешь сына Ісаак. Тобто вже програма створена. Ну все, Леонід Максимович, на жаль, час вже нас витік. Я не знаю, що ми можемо сказати щодо цієї теорії, тому що вона існує, і я думаю, що така дуже оригінальна все-таки при всьому в тому. І ну, я думаю, що думайте, читайте і залишайтеся з нами. До побачення.